Ми продовжимо наш ранок, і в нас вже є гостя, яка має безпосереднє відношення до цього зоопарку. Хто вона? Дивіться зараз. Оксана Бабинчук навчалась у Харківському державному аграрному університеті. Працювала у Новгород-Сіверському управлінні пенсійного фонду. У Менський зоопарк прийшла працювати 4 роки тому, прочитавши об'яву у газеті. У зоопарку працює по сей день. У вільний час займається у гуртку художньої самодіяльності. Доброго ранку, Оксано. Доброго. Такий сюжет, знаєте, от наші побували там колеги-журналісти і привезли, ну, просто задоволення. Ми вчора передивлялися, сьогодні передивляємося, і ці тварини, вони приносять дійсно радість нам. Я не знаю, як вам, що можете сказати? Дуже-дуже приносять, тому що приходиш на роботу, займаєшся своєю роботою бумажною, а потім виходиш до їх, проходиш по зоопарку, спілкуєшся, дивишся, як вони живуть, як вони себе ведуть, і починаєш від цього всього відходити, від своєї роботи. А чим ви займаєтесь? Я займаюся тендерними закупівлями, тобто закуповуємо корма, послуги. Тобто це в кабінеті? Так. А є відчуття, що це ваші тварини? От ви виходите, так, знаєте, як попоритися, так виходите, так, привіт, привіт, привіт. Є таке відчуття, з кожним поздоровуєшся, того привіт Барні, того привіт Кеші. А є улюбленець, от, котрого ніколи не пропускаєте? Мурчик, це рись наша, я його дуже-дуже люблю, кожного дня стараюсь до його підійти, подивитися, що він там робить, як він себе почуває. Мені так цікаво, там називають ім'я кожної тварини. Григорович. Григорович, так, вони реагують якось на імена? Реагують, і вони знають, хто вони такі є. Деяким навіть не подобається. Коли їх називають так? Ну, у нас от привезли, ну, у прошлому році тигрицю, вона по паспорту у нас Яшма, але робітники назвали її Галина, тому що... Не Яшма, не Галина. Українське ім'я нормальне. Так, тому що вони її так... співставили з нашою робітницею, кажуть, вона по характеру така сама, як і, Галя, така точно, сама, як і ти. Ну, їй не дуже сподобається. Вона другий раз таки парикує, що вона не Галина. А співробітниці вона... подобається, що її ім'я назвали Рісі? Потішається. Це вже така справа. В Менському зоопарку 40 років. Уже така довга історія. Ми знаємо, що були періоди занепаду. Наразі, от яка ситуація наразі у Менському зоопарку? Наразі ситуація гарна, все у нас закуповується своєчасно, і корми, і ремонти проводяться своєчасно. Тобто ми знаходимося на обласному бюджеті, і, так сказати, область нас не біжає. Усім м'яса вистачає, так? М'яса всім, сіна вистачає. Навіть зерна. Птиці вистачає м'яса усім. І зерна. І зерна. Скільки загалом тварин? Бо ми от бачили у клітках всюди-всюди. Ну, як казала в сюжеті наша директор, около 1000 галів. І постійно ж йде поповнення якесь, чи ні? Так, іде поповнення, у нас тваринки розмножуються, кожного року народжуються дитинчата, також ми робимо, міняємося з іншими зоопарками або закуповуємо тваринок. Наразі ми хочемо закупити ватусі нашому індійському хлопчику, він то живе із корівкою звичайною. Ну, хотілося б для репродукції. Така заміна. Зачекайте, давайте уточнимо. Це бичок індійський. Індійський. І йому дали просту коріву напарницю. Ну, не напарницю, щоб йому не... Ну, так, ми зрозуміли. Так, а як вони нормально вживаються? Ну, вони ж корова і корова. От вона така корова. Ну, тож українська, це ж наша, балована. Ну, захотілося її з Індії, хлопчик. А кого останнім разом купували чи обмінювали? Хто новенький у вас? Ну, ось тигриця. Це у прошлому році, в цьому році ми закуповували Хайленда, дівчинку. Це шотландська корівка така, хто приїжджав, ми бачив. Вона низького росту, дуже лахматенька, бо це в холодних вона місцях проживає. Ну, дуже інтересна, ні на що не похожа. Тоді у нас буйволи азіатські, їх не було, це теж такі інтересні. Ну, за складом тварин, ви яке місце посідаєте серед зоопарків взагалі країни? Ну,
Є унікальні якісь експонати, от заради яких треба їхати саме до Менського зоопарку? Унікальних експонатів дуже багато. Експонатів, так кажу, тварин. Так. По-перше, я думаю, що такої колекції ведмедів нема ніде, як у нас, такої кількості, я б сказала. Це одне. По-друге, у нас хижий відділ дуже-дуже цікавий, тому що велика родина котячих – це і леви, і пуми, леопарди, тигри. Хотілося б, звісно, щоб було більше у приматах, хоча теж дуже молоденькі всі, інтересні, смішні. Ну, когось так виділити я не можу. Багато. А на кого більше йдуть люди? Хто зірка зоопарку? Хто зірка? Дуже любить левів. Ведмедя Барні дуже, то, що він танцює. Це той, що цирковий діяч. Так, цирковий діяч. Він любить, коли багато дітей. Він на це реагує, він випрашує і їду, і може радіти, і танцювати, і плигати. Ну. А як він навчився танцювати? Нам привезли давним-давно, я ще не працювала, із цирку віддали ведмедицю Ніку. Вона вже ж виконувала цирка. Вона навчила його? Вона його навчила, так. Я навчу тебе зробити її. Так дійсно, молодці. Роби так. Тварини дуже розумні у всіх поняттях. Вони знають, коли їх будуть кормити, коли їх будуть прибирати, коли люди приходять, все-таки прийди до ведмедя і скажи йому, що це треба перейти у іншу клітку, тому що зараз у цій стороні у тебе будуть прибирати. Вони все знають, все розуміють, не треба їм там нічого розказувати. Вони самі лапкою відкриють двері і закриють за собою. У вас ми знаємо, що поповнюється колекція ще й постійно через те, що до вас несуть люди, просто несуть тварин. Ну, як ви до цього ставитесь? Ми ставимося до цього добре, тому що так, я вернусь до сьогоднішнього дня, сьогодні все-таки День всесвітній тварин, День захисту тварин. Тварин, до чого приурочений цей день, щоб ми не забували, що є менші наші брати, за якими треба дбати, що ми не одні на цій планеті, що у їх є права, що у їх є права, а у нас є обов'язки перед ними. І в літній період багато дуже нам привозять лелек, які випадають із гніздечок, сав'яток маленьких. У цьому році привозили нам більчат, тому що ну, принеси додому, воно інтересно неділька, друга, тоді ж вони підростають, вони починають проявляти себе, свій характер, їх шкодити, да, в домашніх умовах, і їх треба кормити, якісь умови. І тоді нам люди починають звозити, ми, якщо треба, оказуємо медичну допомогу, оставляємо у себе тваринок. Лелеки багато хто у нас осінню на початку відлітають, хто хоче, а хто хоче, остається і зимує. Так вона нікого не стримує. А ще у вас є така цікава штука, і мені здається, корисна і класна. Опіка над твариною. Тобто будь-хто може взяти опіку над будь-якою твариною? Так. Як це робиться взагалі? На сайті, можливо, є перелік? Ну, не буду я вам. Ви не знаєте про це, але можна так робити? Не можна, ми так і робимо. У нас кожного року якась приїжджає, вже це так започатковано, якась ось 12-та школа чернігівська приїжджала. До цього я вже не буду придумувати, не пам'ятаю, яка. Приїжджають діти, і якщо хтось сподобався, ми оформляємо договір опіки, і людина оплачує помісячно корм цій тварині. Ті люди, хто у нас опікується, вони можуть приїжджати до цієї тварини хоч кожного дня, подивитися, як вона живе. А там якісь договори, нічого не заключається? Заключається, тобто все офіційно? Так, і заключаємо договір, згідно якого людина проплачує, згідно якого вона має тоді право і посіщати, і кормити, в общем. Слухайте, ну, тварини, вони ж як живі істоти, як люди, можуть переживати щось там. Стресувати, так. Як ви їм допомагаєте? Чи є психолог в штаті, можливо? Ну, наші працівники, вони вже саме по собі, хто довго працює, вони вже психологи, тому що коли хворіють, чи коли їх там розсаджують у різні клітки, вони дуже сумують і по-справжньому, по-людяцьки свої емоції плачуть.
Ну, ми всі стараємось до їх, яких, звісно, психолога нема, але любов, теплота, не знаю. Ми знаємо, що інколи бувають такі нещасні випадки, інколи буває таке, що люди страждають через свою необережність, по-перше. От наразі давайте людям розкажемо основні постулати, як треба себе поводити в зоопарку. От перетнули ми межу, пройшли двері, що далі? Ну, по-перше, кругом у нас висять таблички. Читайте. Читайте, де написано «не кормити», «руки не простягувати», «тварин не трогай». Тому що яка б вона не була добра, ласкава, вона все одно тварина, і у її теж є свій настрій, і щось може не сподобатися. І не тільки настрій, а і запах може не сподобатися. Ну, в общем, багато факторів. Тобто, старатися просто радіти, подивитися на їх здалеку і не перелазити не через огорожі, не старатися щось їм просовувати. Саме прості міри безпеки. Звичайні міри безпеки. І на цьому все, так? Тобто, в принципі, більше... Не залазити до клітки. Ну, не залазити до клітки – це взагалі... Ну, я думаю, за цим слідкують, так? Так, слідкують, коли особливо літом ми... Стараємось, щоб у нас на кожному відділі стояв свій працівник, і хто не дочитався десь щось, не добачив, то роз'ясняв людям. Ой, ви знаєте, що з дорослими трошки важче, ніж з дітьми. Дітям, якщо там сказав незяток, вони так похихікали, похахакали, пішли, а дорослі – ні. Вони, що ви нам тут розказуєте? Це ж нам заборонили, потрібно перевірити. У вас є такі рідкісні породи тварин, наприклад, там рожеве фламінго. Вони дуже такі вибагливі в їжі. Креветки, ми знаємо, що ви їх креветками годуєте. Скільки це виливається, в яку копійку? В яку копійку, я вам так зараз не скажу. Ну, от креветки фарш ми робимо, креветочний, м'ясо гав'ядину ми туди, яловичину докладаємо. В неділю порядка десь 3 кг такого фаршу вони з'їдають. А хто найкоштовніша? От яка найкоштовніша виходить? Найдорожче кормити і взагалі утримувати? Ну, з таких дорогих тварин, це ж, понятно, хижі, леви, тому м'ясо. Що м'ясо. М'ясо це дорого. Ну і бізони, верблюди, тому що вони теж багато сіна з'їдають на протязі дня. Це теж не дешеві тварини. Я думаю, знаєте, що треба ще нагадати і, можливо, комусь розтлумачити, що ви ж працюєте не тільки влітку, правильно? Ви працюєте взагалі цілодобово і цілосезонно. Хотілося б на цьому зауважити, що багато людей дзвонить взимку і питають, а ви там будете на вихідні відкриватися, з якої до якої? Ми взагалі ніколи не закриваємося. Ми робимо і влітку, і взиму, і восени. Нема у нас ніяких несанітарних часів, ніяких перерв на обід. Робимо кожного дня і чекаємо кожного дня відвідувачів. Є тварини, яких ми на зиму переносимо в теплі приміщення, бо вони теплолюбиві. Але у ці приміщення, майже всі приміщення, є доступ відвідувачам. Їх можна побачити як влітку, так і взиму. Тим паче, у нас дуже красиво зимою на території зоопарку. Дуже є на що подивитися. Отже, друзі, якщо ви полюбляєте тварин, тим паче, якщо не бачили тварин різних країн, то можна це побачити в Уманському зоопарку. Абсолютно не виїжджаючи в інші області. Ми дякуємо вам за те, що прийшли і показали взагалі нам всю цю красу, яка у вас там є у Уманському зоопарку.